Вітаю, слава Ісусу Христу, слава Україні! Героям слава, навіки Богу слава. Сподіваюсь, ви у безпеці, і я хочу Так, так, я в Михайлівському монастирі, в безпеці, слава Богу. Хай Господь береже. Я почну з цитати предстоятеля Православної церкви в Україні, блаженнішого митрополита Епіфанія. Цитую. Ми вже благословили, що в певних регіонах, а це особливо стосується Сходу, Півдня, проводити богослужіння не обов'язково вночі. Богослужіння можуть проводитись і в неділю вранці. Вірні повинні не скупчуватись у великих кількостях при освяченні пасок, а також, хто матиме бажання, може долучитися до трансляції богослужіння онлайн, а потім прийти у храм та освятити паски та пасхальні приношення. Кінець цитати. Отже, Михаїле, виходить, що Православна Церква України, ну, все ж закликає у тому чи іншому вигляді, у тій чи інших варіаціях вірян йти до храмів. Тоді, як офіційна влада радить від цього утриматись, бо можливі провокації і обстріли. Чи можу вас попросити це прокоментувати? Так, насправді потрібно розуміти, що для православного християнина, а в нас в Україні більшість православних християн, важливо бути в Великдень в храмі, освятити пасхальні приношення і, звичайно, почути Євангелія, приступити до таїнства причастя, поділитися цією пасхальною радістю одне з одним. Ми розуміємо всі виклики, і ми розуміємо, яка сила духу є в людей після того, як вони відвідують богослужіння, спілкуються зі священниками, приступають до таїнства. Тому потрібно тут мати мудре Соломонове рішення. Ми ж знаємо, що є частини України, де небезпека є меншою, ніж, наприклад, в Маріуполі, чи на Сході, чи на Півдні України. Тому, звичайно, що віряни, де це більше безпечніше, можуть відвідати богослужіння, посвятити пасхальні кошики, не скупчуючись. Відповідно, для цього було й перенесено богослужіння з ночі на ранок, бо зазвичай у нас богослужіння з 23-ї починається полуношниця, і десь приблизно до 3-ї, до 4-ї ранку триває все пасхальне богослужіння. Тому постановою синоду було перенесено, щоб служба відбувалася в таких регіонах вранці. Це, наприклад, о 9-й годині, десь в 6-й, десь в 7-й, це залежить від регіону. І тому ми, виходячи з цього мудрого Соломонового рішення, кажемо вірянам, що все ж таки можливість така буде, впродовж суботи, впродовж неділі вони зможуть прийти до храму і мати освячені вже пасхальні кошики. Знову ж таки, завдяки суспільному, ми спільно будемо звершувати, транслювати богослужіння, і можна буде доєднатися через марафон, через офіційні сторінки Православної церкви, там діджитал суспільного, наприклад, і так далі. Можна буде вдома бути, молитися вдома, і, як закликав предстоятель, пізніше принести пасхальні кошики для їхнього освячення. Тому, отче Михайле, я тут хочу зупинитися на такій вашій тезі. Ви кажете, що є регіони, де небезпека є меншою, але ж ми бачимо, що обстріли є і на Заході, вони абсолютно непрогнозовані і раптові. І ми не знаємо, насправді, якихось, ну, цих жорстоких і диявольських планів росіян, яких, як я вже казав до цього в ефірі, нічого святого не існує. І тут мені просто пригадується, що під час пандемії ковіду Православна Церква України радила вірянам утриматись від відвідування храмів і лишатися вдома заради безпеки. Зараз же загроза значно наочніша за вірус. Як на вашу думку, чи це аналогічні ситуації, чи може тут бути аналогічний заклик? Тут інша ситуація. От давайте просто змоделюємо ситуацію, що багато вірян чи багато людей в одному великому будинку, і куди теж може прилетіти ракета, правильно? Тобто, чи перебувають вони в безпеці? Ми вже бачимо і знаємо, що
не можна сказати, що ми на 100% в тому чи іншому місці в безпеці. Але ми знаємо, і в нас встановлені, наприклад, застосунки, де повідомляється про сирену. Ми закликаємо не ігнорувати це, тобто дослухатися, відвідувати там бомбосховище чи інші, наприклад, в Києві це в метро можна, наприклад, заховатися. В Михайлівському теж є такі місця. Тому просто, якщо говорити з точки зору, де безпечніше, ну це дуже складно, тому що траєкторію ракети дуже складно передбачити тій чи іншій людині. Доволі вичерпна відповідь. Я вдячний за заклик не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Дозволю собі його трактувати і так, що навіть під час великоднього служіння не варто трактувати не варто ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Я тим не менш хочу підняти ще одну дражливу тему, і вона буде стосуватися вже іншої церкви. Це церква Московського патріархату, яка діє на території України. Її очільник, митрополит Онуфрій, сьогодні виступив з наступною заявою, зацитую. «Українська православна церква силами єпископату духовенства Чернецтва і вірян готова організувати молотов на ходу від міста Оріхів Запорізької області до заводу «Азовсталь» у місті Маріуполь з метою надання невідкладної допомоги та виведення мирних жителів». Кінець цитати. Це, з одного боку, звучить як така благородна ініціатива, але я тут зацитую вже блаженнішого митрополита Епіфанія, який казав про те, що РПЦ в Україні якраз і закликала до себе «руський мір» і зараз фактично пожинає плоди цього. Ну і ми пам'ятаємо всі ці події, коли у священників, якщо ми можемо і все ще так називати, російської православної церкви, що діє на території України, знаходили зброю або приховувались диверсанти. Скажіть, от в цей жест, на вашу думку, наскільки ви можете тут висловитись, в його варто довіряти? Це такий собі жест каяття? Чи все одно це каяття не може бути достатнім? Наскільки це щиро? Насправді потрібно розуміти, що так, в нас є російська церква в Україні, і її очолює митрополит Онуфрій, і він до сьогодні ще поминає патріарха російського Кирила, який благословляв зброю на вбивство українців. Так. І власне, на нашу думку, правильним жестом було би відірватись від Москви, тобто не поминати патріарха Кирила. Цей жест виглядає насправді простіший, ніж зібрати велику кількість вірян і просто їх повести під обстріли, адже російські окупанти не дивляться, чи ти священик Московського патріархату, Української православної церкви, чи ти вірянин, чи ти взагалі не віриш в Бога. В них нічого святого немає. Тому наражати людей на небезпеку, на мою думку, такий жест зараз не є правильним. Краще б вони розірвали спілкування з російською церквою і пробували вести діалог, щоб в Україні посилювати саме українську церкву. І цей жест був би напередодні Пасхи набагато, на мою думку, краще. Ну, але я знаю, що все ж є цілі парафії, які переходять зараз активно до лав Православної церкви України. Так, власне, є парафії, які переходять зі священниками, є парафії, які громади переходять без священників. Священники залишаються все ж таки вірні руському міру, вірні російській церкві. На жаль, такі реалії в нас в Україні. Проте багато парафій зараз висловили бажання перейти, багато є запитів, як це правильно зробити, документально правильно, адже, як ми знаємо, що храм є власність громади, навіть якщо священник не хоче все ж таки бути в українській церкві, а підтримує зв'язки з російською, то громада міста чи містечка, села може самостійно
організувати збори, на зборах вирішити, що вони хочуть належати до української церкви, і, звичайно, можуть і без священика перейти з разом з храмом, який є їхньою власністю в користуванні громади, разом з храмом можуть добровільно бути в українській церкві. Це дуже важливе нагадування. Насправді, ми робили з колегами сюжет, який так стосувався цієї тези, що храм належить громаді. І так, кожна громада може обирати, до якої церкви вона хоче звертатися. І чи хоче звертатися до церкви, предстоятель якої досі поминає вбивцю Кирила Гундяєва. Але у мене є важливіше, напевне, питання, ніж справи Московського патріархату, хай і того, який діє та на території України, сподіваюся, тимчасово. От зараз, напевне, це головне свято в житті вірян. Світле свято Великодня, яке має символізувати перемогу життя над смертю, і яке, власне, є святом, його треба святкувати. Тут це дні радості. Але зараз ми з вами говоримо у Страсну п'ятницю, і таке враження, що в нас кожен день Страсна п'ятниця, оскільки кожного дня ми бачимо, що гинуть наші співгромадяни, ми бачимо, що війна продовжується, ми бачимо, що продовжуються руйнування, і ми бачимо, що ця агресія закінчиться не скоро. Отож, у мене є таке, не знаю, просте і водночас складне питання. А як взагалі святкувати Великдень і як взагалі святкувати вірянам у час війни? В час війни, звичайно, коли ми говоримо про пасхальну радість, це не стільки про якийсь сміх, а це про оцю щиру радість, яка лине з душі. І ця радість має перетворюватись на міцність духу і на єднання. Тобто, як святкувати, ще більше єднатись. Хто має надихати? Саме має надихати і Господь, який переміг смерть, переміг диявола і дає можливість кожній людині жити у вічності. Ми розуміємо, що так багато захисників України ми зараз втратили, їхнє тимчасове тут життя завершилось, але у вічності вони для нас живі, ми за них, за кожним богослужінням молимось, і можливість бути у цій вічності якраз дає Христос своїм воскресінням, перемогою життя над смертю. І радість має бути така, як я вже сказав, щоб об'єднувала, ще більше об'єднувала зусилля нашого українського народу задля допомоги одне одному, задля допомоги ближньому. Тобто ті сенси, які Христос закликав ще 2000 років тому, потрібно актуалізовувати зараз, сьогодні, втілювати це в життя. І, звичайно, що наше єднання перетворюється на такий моноліт, і ворог не зможе зламати український народ. Справді, кожного дня в Україні є зараз, як можна сказати, Страсна п'ятниця. Кожного дня Україну розпинають, кожного дня гинуть наші брати та сестри. Ой. Мене чути? Так, зникло зображення, але так, почули ваше послання. Отче Михайле, я вам дякую за цю розмову, дякую за побажання до вірян і бажаю світлого свята, наскільки це можливо в ці дні, та лишатися у безпеці. А вам, дорогі глядачі, нагадаю важливу тезу, яка зараз прозвучала в нашій розмові з отцем Михайлом Омеляном. А кожна громада має право сама обирати, до якої церкви вона належить, і храм є власністю громади. Тому зараз, в ці дні, коли Православна Церква України каже, що найбільшим великоднім святкуванням буде ще більше єднання, можливо, час об'єднатися і вже покинути церкви, які належать до російської церкви в Україні, якій, безумовно, тут не місце. Лишайтеся у безпеці. Побачимось.